9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Окупанти знову завдали втрат українським військовим на Сході. Один боєць загинув, одного поранено. Це оперативні дані штабу ООС. Російські найманці порушували перемир'я 11 разів. Били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Ворожим вогнем накрило українських оборонців поблизу Павлополя, Мар'їнки, Травневого та Луганського. А біля Оріхового противник випустив 17 мін і 120-го міномета. З передової щойно повернувся наш кореспондент Руслан Сміщук. Більше дивіться в його матеріалі. Сотні метрів промерзлих окопів, навкруги залишки мін та снарядів, до ворожих укріплень звідсіля кілька сотень метрів. Передові позиції за Авдіївкою. Зараз тут стоїть повна тиша, але цей стан оманливий, адже найголовніша загроза тут – вогонь ворожих снайперів. Тож смертельний постріл може пролунати у будь-яку мить. Нам показують бійницю, де нещодавно ворожий снайпер убив українського військового. Зазвичай снайпери найманців діють під прикриттям кулеметників. Снайпери працюють, причому дуже точно, і б'ють, ну, навіть не наші, може, ми десь там голову чую-то там висовуємо, ну, там манекена, ложать хорошо, метко дуже. І працюють, і працюють, і працюють. Працює ДШК, їхні починають. Вони нас провоцирують, ну і потім починає працювати снайпер. Тому відкриті ділянки тут долають бігом, бо періодично тут із простої стрілецької зброї гатять. Стріляють з пулемета, стрілково, ні більше, ні менше. Гранати бувають, кидають, РПГ. Крім того, час від часу ворожі диверсанти намагаються підійти якнайближче, а якщо пощастить, взагалі потрапити до армійських окопів. Нещодавно наші солдати відбили таку спробу. Там була попитка прорватися ДРГ з железки. Було атаку відсічено, вийшли вони назад. А як вони діли під час цього прориву? Ну, ми наблюдали, замітили у теплік, замітили тепло, дали їм відсіч і вони вийшли назад. Скільки їх було там? Четверо чоловік. Вони йшли двома групами. Перші два чоловіка і ззаді два чоловіка. А ще українські бійці періодично чують ворожий танк. А це заборонене озброєння. Екіпаж панцерника час від часу заводить двигун машини, проте у бойових діях супротивник його поки що не застосовує. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Стало відомо ім'я бійця, який загинув на Донбасі минулої доби. Це молодший сержант Олександр Слободенюк. Він боронив Україну у складі 72-ї бригади чорних запорожців на Луганщині. Два дні тому чоловікові виповнилось 48 років. Нагадаю, від початку року в зоні ООС загинули 12 наших бійців. Український літак рейсу «Тегеран-Київ» був збитий двома ракетами класу «Земля-повітря». Їх випустили з зенітно-ракетного комплексу «Тор-М1». Про це пише інформагенція «Блумберг» із посиланням на звіт Організації цивільної авіації Ірану. У ньому йдеться, що лайнер зазнав аварії за 3 хвилини після злету на висоті 2469 метрів. А реєстратор польоту і бортовий самописець збитого лайнера є одними із найбільш передових пристроїв у своєму класі. Іран не має засобів для їхнього декодування. Нагадаю, 8 січня в Ірані збили літак міжнародних авіаліній України, що виконував рейс за маршрутом Тегеран-Київ. На облавку перебували 176 осіб. Серед них 11 громадян України, зокрема 9 членів екіпажу. Велика Британія перепрошує за розміщення українського тризуба до посібника з протидії екстремізму. Відповідну заяву розмістили на сторінці посольства у Фейсбукові. Тризуб, як головний елемент державного герба України, має конституційне, історичне та культурне значення для України, йдеться у заяві. Проте у ній не поточнюють, чи будуть британці переробляти посібник. Напередодні вітчизняному МЗС вимагали видалити з антитерористичного посібника елемент української державної символіки. Особлива кав'ярня відкрилась у Луцьку. У ній готують та подають напої відвідувачам молоді люди із синдромом Дауна. Побувала в кафе і наша Сніжана Сидорук. О,
Хочу бити американо. Приймає замовлення і готує каву для відвідувачів. Валентину 18. Він ще студент, опановує фах майстра ресторанного обслуговування, але вже має роботу. Так, цей день зі сім'єю працюю. Готую я каваю, на обід, хочу відпустити люди попити каву. Колезі Валентина Андрієві 20. Вони друзі з дитинства, разом ходили до садочка, потім до реабілітаційного центру. У хлопців синдром Дауна. Та попри це, молоді люди отримали можливість реалізуватися. Дякую. Вас ще раз. Дякую. Гречевий чай нарбило, солений чай, сокий чай можна робити, фруктовий чай, малиновий чай. Самі готуємо чай самі з речепом. Спочатку офіціанти 2 тижні стажувалися у кав'ярні. Нині їхній робочий день триває 4 години. Так, одне американо було, є. Ще що вони брали? Ще 2 еклери, так, молодці. З комп'ютерними програмами хлопцям наразі допомагають батьки. Вони відкрили кав'ярню, бо кажуть, діти не могли знайти роботу. Були перемовини з одним з супермаркетів міста, щоб спробувати їх на роботі. Але, на жаль, побоялися власники, побоялися підприємці, або ще не готові. І ще треба з ними довго працювати, щоб люди не боялися цього і щоб могли наших дітей брати на роботу, наших молодих людей. Тому, власне, ідея відкриття власної кав'ярні, де зможуть працювати хлопці, наші 2 спочатку. Підтримали ідею відкрити кав'ярню колишні військові, попередні власники закладу. Вони надали позику матерям, посприяли з купівлею обладнання і облаштуванням закладу. У кафе вже з'явилися постійні клієнти. Традиції Луцька, традиції збережені, збережений інтер'єр. Ну, все чудово. Навесні у кафе планують провести стажування ще для десятка хлопців та дівчат із синдромом Дауна. Тим часом один зі столичних барів підтримав проєкт. За рахунок закладу у Києві пригощають тих, хто пред'явить чек із Луцької кав'ярні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. Йому 70, а він віджимає від грудей 100 кілограмів та встановлює спортивні рекорди. Важкоатлет із Івано-Франківська Валерій Фальов у професійному спорті вже понад півстоліття і не думає його полишати. Секрет успіху у чоловіка випитували мої колеги. Коротка розминка, і Валерій береться за штангу. Складно повірити, але цьому кремезному чоловікові 70. І саме з такого тренування він розпочинає кожен свій ранок. Працює чоловік в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Тренує майбутніх призерів. За плечима у нього півстолітній спортивний досвід та чималі досягнення. У неповних 18 вже був чемпіоном України, а в 26 – учасником 21-х літніх Олімпійських ігор. Тренуюся все життя. Ні на один день не перестав. Я в 6-й годині піднімаюсь, роблю зарядку. Потім якісь діла, і кожен день у мене тренування тут з дітьми. Я приходжу на годину, на 2 години швидше до тренування з дітьми і роблю свої вправи. Завдяки тому, що постійно підтримує форму і здобув перемогу на чемпіонаті України з важкої атлетики серед ветеранів наприкінці минулого року, впевнений чоловік. Він став не тільки кращим з-поміж 50 учасників, але й побив одразу 5 рекордів. В ривку рекорд остаточний 77 кілограмів. І в поштовху поступово 91, це був перший рекорд, потім 100 кілограмів, другий рекорд. І в сумі вийшло 2 рекорди. Один 170, і другий 171 і 177. Мирослав знає Валерія вже багато років. Чоловіки, колеги, обоє працюють в спортивній школі. Каже, товариш завжди вирізнявся наполегливістю та спортивним азартом. Він є в нас зірець, і ми беремо приклад з нього. Дитина, ну, бачить свого вчителя, що він же такий же самий був маленький, як і в свій час, як і дитина. Тобто є можливість і може дитина здобути такі звання. Нині Валерій активно готується до наступних змагань – чемпіонату Європи, який пройде на початку травня в Нідерландах. Впевнений, звідти повернеться теж з перемогою. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. До 3 зросла кількість жертв шторму Глорія, що накрив Іспанію. Схід країни заливали дощі та замітали хуртовини.
Узбережжя Валенції омивали хвилі за вишки до 7 метрів. Пориви вітру сягали 115 кілометрів за годину. В аеропорту Аліканте скасували 200 рейсів, литовище припинило роботу. У регіоні не працюють школи, закриті сотні кілометрів доріг. Сьогодні у швейцарському Давосі стартує Всесвітній економічний форум – майданчик для обговорення найгостріших глобальних проблем. Хто і що в центрі уваги цьогоріч і чого очікувати Києву – дивіться у матеріалі Айне Філь. Снайпери на дахах і 5 тисяч поліцейських. Протягом наступних 3 днів Давос стане чи не найбезпечнішим містом у світі. Глави держав, підприємці, мільярдери і знаменитості з'їжджаються на гірськолижний курорт на ювілейний 50-й економічний форум. Один із найочікуваніших гостей – Дональд Трамп. Торік американський президент відмовився від запрошення. Востаннє приїжджав у Давос 2 роки тому. Тоді для нього винаймали окремий поверх у готелі та бомбосховище. Де цьогоріч зупиниться господар Білого дому, тримають у таємниці. Та охоронятимуть Трампа посилено. Приїзд пана Трампа вимагає від нас багатьох додаткових приготувань. Саме для американського президента передбачені окремі заходи безпеки. Порядок денний форуму, розвиток світової економіки, майбутнє вільної торгівлі, боротьба з протекціонізмом та захист екології. Теми далекі від звичної риторики Трампа. Утім, фахівці очікують від президента США дружньої і конструктивної позиції. Адже форум – можливість залучити інвестиції в американську економіку. Не менше обговорюють і прибуття Грети Тунберг, затятої опонентки Трампа. Програму виступів у Давосі склали так, щоб американський президент і шведська школярка не перетиналися. Грета анонсувала, закликатиме заборонити інвестиції у викопні види палива. Ми так і не побачили реальних дій щодо клімату. Хочу звернутися до можновладців. Ви ще не знаєте, на що ми здатні. Ви це побачите в Давосі. Екологічні питання стануть головними на цьогорічному форумі. Учасники закликатимуть великі компанії перейматися інтересами не лише акціонерів, а й суспільства. Зміна клімату – це проблема, що потребує негайних дій. Ми бачимо, що зовсім скоро можливостей вирішити її може не бути. Тому ювілейний форум присвячений екології. Сподіваюся, не лише на словах. У швейцарських містах напередодні форуму не вщухають протести проти великих корпорацій, які заподіюють шкоду екології. У самому Давосі акції проводити заборонили. До швейцарських Альп прибуде й українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським. У президента в Давосі запланована низка зустрічей. Офіційних переговорів із Трампом у графіку глави держави немає. Утім, не виключено, що глави двох держав зустрінуться в кулуарах форуму, щоб обговорити ситуацію з катастрофою українського літака і так званий «Трампгейт», приводом для якого стали записи розмов обох лідерів. Традиційно в Давосі проведуть і український сніданок 23 січня. Темою дискусії стане розвиток України в 2020 році. Анна Філь, телеканал «Інтер». Всесвітня організація охорони здоров'я проведе екстрену нараду з приводу поширення в Азії нового типу коронавірусу. Надзвичайний комітет збереться уже навіть завтра, щоб вирішити, чи слід оголошувати про надзвичайну ситуацію у сфері охорони здоров'я. Від пневмонії невідомої форми у Китаї померли вже 4 людини. Загалом на новий вид недуги захворіли понад 200 людей, двоє з них у критичному стані. Спалах зафіксували на початку січня у місті Ухань, у східній частині країни. Відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції – коронавірус, що вражає легені. Китайські науковці ще не з'ясували, як він передається, не відкидають, що повітряно-крапельним шляхом. Принц Гаррі вперше пояснив своє рішення про відхід від королевських обов'язків. Чим мотивував такий вчинок і чому внук королеви вирішив знехтувати своїм титулом, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Вже цієї весни принц Гаррі стане просто Гаррі. Титул його королівської високості у нього залишиться, але він не зможе ним користуватися. Принцу довелося піти на такий компроміс, адже він з дружиною хоче незалежного життя та більше приватності. Про це рішення Гаррі та Меган заявили понад тиждень тому. І лише тепер принц пояснив мотиви. Звинуватив в упередженому ставленні до своєї сім'ї журналістів. Подружжя неодноразово скаржилося на цькування з боку преси.
Я хочу чітко заявити, ми не покидаємо вас. Сподівалися, що зможемо продовжувати служити королеві, співдружності та військовим асоціаціям без державного фінансування. На жаль, це виявилося неможливим. Я приймаю це і роблю такий крок з надією на спокійніше життя. Грошей від держави справді більше не буде. До того ж, його високість пообіцяв повернути до бюджету 2,5 мільйони фунтів, які подружжя витратило на ремонт особняка у Віндзорі. Між королівською сім'єю та громадянами є своєрідна угода. Монаршим особам дозволяється користуватися державними грошима, але в обмін вони ведуть публічне життя. Гаррі та Меган визнали, що не грали по правилах. Зокрема, під час народження їхнього перевістка Арчі і віддають гроші. Вони перегортають сторінку і починають нове життя. Офіційними представниками королеви подружжя більше не буде. Утім, у своїй заяві її величність наголосила, Гаррі та Меган завжди залишатимуться улюбленими членами монаршої родини. А от родина герцогині Сасекської ентузіазму королеви не поділяє. Батько Меган виступив з розгромною критикою дочки та зятя. Вона насправді отримала те, про що мріє кожна дівчинка. Вийшла заміж за принца, а тепер так легко від цього відмовляється. Виглядає, що заради грошей. Вони руйнують інститут британської монархії, знецінюють його, перетворюють на посміховисько. Різкі заяви батька герцогині вже давно нікого не дивують, а Гаррі та Меган їх навіть не коментують. Вони готуються до нового періоду у своєму житті. Обидвоє збираються працювати і заробляти на життя, хоча фінансово їх все ще підтримуватиме батько принца Чарльз. Очікується величезна цікавість публіки щодо того, яким чином зароблятимуть на життя Гаррі та Меган. Мекзит поділив Британію певною мірою, як і Брекзит. Цікаво, що міленіали загалом їм співчувають. Попереднє покоління не схвалює їхні рішення. Проте ні ті, ані інші не хочуть їх утримувати. Сам Гаррі зізнається, вирішив стрибнути у невідомість і не дуже уявляє, яким буде майбутнє життя. Останні деталі ще узгоджуються. Зокрема, досі не зрозуміло, як забезпечуватиметься охорона герцога та герцогині. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». На Шри-Ланці провалилася спроба порахувати близнюків. Організатори запросили на стадіон у Коломбо всіх близнюків країни, щоб установити світовий рекорд. Однак людей зійшлося надто багато, тож процедура затяглася і відбулася з порушенням. За словами організаторів, їм вдалося зібрати 5 тисяч пар близнюків, проте у книзі рекордів Гіннеса заявки поки що не підтвердили. Попереднє таке досягнення було встановлено у Тайвані. Тоді разом зібралася 3961 пара близнюків. І на цьому в мене все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00. Я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.